А зараз настав час спілкування із гостем. Сьогодні в нашій студії заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики, голова комітету промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Отже, пане Вікторе, я вас вітаю. Вітаю вас. Дніпропетровщина для вас рідна земля. Так. І давайте почнемо говорити про металобрухт. В якому контексті? Підняття візного мита на металобрухт, як це вплине на ринок металургії? Адже і Україна в цілому, і наш регіон – це металургійний регіон. Абсолютно. І ми в парламенті минулого сесійного тижня провели з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, вже третій металургійний закон, який піднімає вивізне мито на металобрухт до 58 євро за тонну. Ще три роки тому це було 10 євро за тонну, металобрухт за безцінь їхав за кордон, а заводи в Дніпрі зупинялися. І Interpipe Steel, і Дніпроспецсталь простоювали через те, що не мали сировини, а люди ризикували втратити роботу. Ми провели в парламенті вже двічі цей металургійний закон, третій раз минулого тижня, для того, щоб захистити роботу українських металургів, дати сировину українським промисловим заводам і дати українській армії зброю з українського металу. Закон дуже ефективно діє. Експерти порахували, що він зберіг в торгівельному балансі країни 1,5 мільярда доларів США на рік. Уявіть собі, це як половина вартості Північного потоку-2, який Німеччина хоче України через це забрати газовий транзит. Так от, половина тільки зі знаком плюс – це наш металургійний закон. Це більше, ніж відсоток ВВП, який ми не дали вкрасти за кордон. Тому це послідовна політика радикальної партії Ляшка – захист національного виробника, створення робочих місць в Україні, розвиток української промисловості, а не бути донорами для іноземних конкурентів. Південмаш, дивіться, зняття держмонополії на космічну діяльність. Яка перспектива взагалі українського космосу, ну і Дніпра взагалі? Сьогодні я якраз як заступник Олега Ляшка і голова комітету промполітики разом зі своїм колегою Сергієм Рибалкою відвідав і Південмаш, і КБ Південне. І це дійсно заводи, це прикраса не лише Дніпра, не лише української промисловості, а взагалі це візитівка України в світі. Тому що високотехнологічні виробництва орієнтовані передусім на експорт. Працюють там більше 10 тисяч дніпрян. Да? Уявіть собі, скільки членів родин залежить взагалі від цієї космічної індустрії. Сьогодні Південмаш працює на 30% від своєї проєктної потужності. Він недозавантажений замовленнями. І це є помилкова державна політика. Ми її виправляємо. Минулого тижня ми на комітеті провели державну космічну програму для того, щоб дати понад 4 мільярди гривень державних замовлень цим чудовим підприємствам. А вони дадуть підряди ще сотні українських промислових підприємств. І буде працювати українська економіка. Більш того, сьогодні ми на цих заводах проговорювали додаткові пріоритети. Що робити? Долучення цих дніпровських виробництв до державного оборонного замовлення. Масштабна програма імпортозаміщення. І тут вони теж дуже висока, як і інші виробники України, цінують ініціативу Олега Ляшка і нашої команди «Купуй українське, плати українцям». Бо це є закон, який прийнятий парламентом в першому читанні. Коли він буде прийнятий в цілому, він надасть перевагу українській продукції при всіх державних закупівлях. В США аналогічний закон «Купуй американське» працює, вдумайтесь, з 1933 року. Успішно працює. Сьогодні це складова федерального законодавства. Так і ми пропонуємо надати перевагу українським виробникам, українським товарам при українських державних закупівлях. Це абсолютно справедливо і правильно. І ви правильно згадали, зняття держмонополії на космічну діяльність. Ми внесли такий законопроект і провели його вже на комітеті, щоб відкрити українську космічну індустрію для залучення стратегічних інвестицій, міжнародних інвестицій, для приходу світових лідерів в Україну. Тому що ми бачимо велике майбутнє в кооперації дніпровських виробників, і КБ Південне, і Південмашу, і інших провідних заводів з іноземними стратегічними інвесторами і виробниками. Це відкриє додаткові ринки, можливості і дозволить цим підприємствам не скорочувати обсяги діяльності, а нарощувати їх, наймати людей на роботу, підвищувати заробітну платню. А це і є економічна політика, яку команда Олега Ляшка виборює. Дивіться, багато хто сьогодні декларує таке поняття, як захист вітчизняного виробника. Ну, в контексті того, про що ви зараз сказали, і доповнюючи, що це значить для Дніпра і регіону в цілому? Ну, так,
масштаб? Ну, я вам можу навести конкретні приклади, да? Тому що, наприклад, от звернувся Ніжньодніпровський трубопрокатний завод до нас, до команди Радикальної партії, за захистом, тому що вони роблять, зокрема, вони роблять колеса для вагонів, так? В чому їх купують в 60 країнах світу. Вони дуже якісні, зроблені по дуже гарній, надійній технології. Навіть німецький Deutsche Bahn бігає на дніпровських цих колесах. Але Укрзалізниця хотіла купити, вдумайтесь, китайські, неякісні литі колеса для вагонів. Ми з Олегом Ляшком одразу зробили депутатські звернення, запити. По суті, збили цю імпортну аферу, зараз звернулись в Академію наук, щоб перевірити взагалі безпеку цих колес, тому що ці китайські колеса заборонені в багатьох країнах світу. Ну і скажіть, як взагалі, маючи власного українського виробника, можна замовляти десь за кордоном таку продукцію, як він виробляє? Тому захистили це Дніпропетровський завод, і це не єдиний випадок. Ми цим займаємося щодня. От кілька місяців тому ми так само захистили харківський Турбоатом, тому що поїхав там міністр економіки, ну там взагалі була катастрофа. Поїхав міністр економіки Степан Кубів разом з керівництвом Укргідроенерго, державна компанія, підписали меморандум з китайцями, щоб в Китаї купити на 500 мільйонів доларів гідротурбіни замість харківського Турбоатому. Тобто хотіли вкрасти 500 мільйонів доларів у українців. Тобто це нонсенс. Ми з Олегом Ляшком провели поправку, що заборонили взагалі надавати державні гарантії, якщо це гідротурбіни не українського виробництва. Таким чином заблокували цю китайську угоду. І тепер Турбоатом і сотня його підрядників, в тому числі Дніпроспецсталі, дуже багато заводів в Дніпрі, отримують це замовлення. А 500 мільйонів доларів – це 5 років повноцінної роботи Турбоатому і оцієї сотні заводів. Тобто наш пріоритет – це збереження і створення нових робочих місць в Україні. Наш пріоритет – це замовлення пріоритетне передусім власним українським виробникам. Тому ми лобісти, ми захисники української промисловості. Ми переконані, що це правильно, тому що коли нам закидають, от що ви лобіюєте, значить, металургів, ви лобіюєте там Дніпро, Запоріжжя, там Кривий Ріг і так далі. А кого лобіювати? Може, китайських металургів, чи американських, чи якихось ще інших? Треба відстоювати власну промисловість, бо це є фундамент економіки. Якщо не будуть працювати ці чудові українські заводи, це значить, що долар буде по 50 гривень, це значить, інфляція буде десятки відсотків, і так вона, на жаль, дуже, дуже погана насправді. Тому ми відстоюємо фінансову стабільність, економічний розвиток країни, модернізацію промисловості. На жаль, всі інші, як ви кажуть, навіть ті, хто згадують, кажуть там промислова політика, захист виробника, у більшості це порожні слова. Ми, команда Ляшка, можемо показати реальні справи. Захист металургів, заборона експорту лісу-кругляка необробленого. Ми цілу галузь сьогодні підняли з колін через цей закон мораторій на експорт лісу-кругляка. Значить, розстрочка двохрічна імпортного ПДВ на все виробниче обладнання. Це, по суті, безкоштовний гривнєвий кредит від держави всім виробникам, хто створює нові заводи або розширює існуючі. Да, я можу дуже довго перелічувати цей перелік протекціоністських законів. Зменшення ренти на видобуток українського газу, щоб зробити Україну повністю незалежною від імпорту газу. Ми зменшили вдвічі, вибрали це в парламенті, єдиний соціальний внесок. Знизили його з 40% до 22%, практично вдвічі. Це менше витрат на податки, більше коштів для того, щоб підвищувати людям заробітну платню, для того, щоб модернізувати виробництво. Тому для нас це ідеологія, це послідова і принципова політика. Незалежність від Міжнародного валютного фонду, від цих іноземних кредитів, не сировинний експорт, який несе тільки бідність і, ну, взагалі, другорядну долю країні. Да? Експортують зерно, руду, країна бідна, люди емігрують, не мають роботи і зарплати. Політика нашої команди Олега Ляшка в тому, щоб розвинути українське виробництво, посилити промисловість, розвинути всередині країни економіку. Ресурси внутрішні величезні. Чого не вистачає, тільки одного – правильної політики. І це те, що ми сьогодні робимо, навіть перебуваючи в опозиції, навіть незважаючи на те, що нас лише 20 в парламенті. Кожного разу, коли ваш лідер Олег Ляшко перебуває у Дніпрі, в цій студії, зокрема, а ми піднімаємо питання комунальні. Тобто ціна на газ, тарифи і таке інше. Що робити? В березні 2019-го. Значить, скасувати рішення уряду щодо підвищення цін на газ. Вони є необґрунтованими, і Олег Ляшко зареєстрував відповідний проект постанови. Повернути, змусити Коболєва, очільника Нафтогаза, повернути до бюджету 1,5 мільярда гривень майже, які незаконно виписані йому і його заступникам премії. Вдумайтесь, 1,5 мільярда гривень. От взагалі, от уявімо собі, як себе відчуває український студент, випускник педагогічного університету,
медичного університету, який закінчує навчання, не може собі знайти роботи, включає новини і дивиться, що заробітна платня очільника «Нафтогазу» хочуть йому зараз зробити 10 мільйонів гривень місяць. 10 мільйонів гривень місяць. І премії 1,5 мільярда, які вони вже собі незаконно виплатили. Тобто цей талановитий лікар чи вчитель, він за все своє життя і за 10 життів не заробить стільки, скільки Коболєв заробляє за один місяць. Це несправедливо, це цинічно, це пограбунок кожного українця. Причому ці кошти дістають з наших з вами кишень. І з кишень, в тому числі, батьків отих студентів і самих студентів, які потім не знаходять роботи. Тому має бути відновлена справедливість, має бути прозоре ціноутворення на газ. І що дуже важливо, це збільшувати видобуток українського газу. Тому ми вибрали стимули для цього. Ми з Олегом Ляшком домоглися зниження податків на український газовидобуток. І четвертий пріоритет, як знизити тарифи, причому не просто там на 3 дні, да, перед виборами, а довгостроково. Це масштабне імпортозаміщення. Це купувати українські гази, вугілля, а не імпортувати їх за кордоном, як робить нинішня влада. Вони одного тільки вугілля на 4 мільярди доларів США купують за кордоном. Тобто вони годують іноземних шахтарів, іноземних газовидобувників і так далі. А ми з Олегом Ляшком пропонуємо давати роботу, зарплату і гідне життя українським шахтарям, металургам, газовидобувникам, вченим, які роблять фантастичні технології, які ми, до речі, сьогодні бачили на Південмаші Дніпровському, на КБ Південне і на інших чудових українських заводах. Дивіться, звернув увагу на минулих святах 8 березня курс у Дніпрі валюти був 26,50. Сьогодні вже більше 27. Отже, яким буде курс після виборів і чи можливо, скажімо так, втримати фінансову стабільність і яким чином? Зараз гривню штучно зміцнюють. Я думаю, що це роблять перед виборами. Я думаю, що це роблять в спекулятивних цілях. Да? Ми з вами, на жаль, побачимо, що після виборів курс буде не такий, як зараз. Попливе, причому я вам скажу, незалежно, чи будуть кредити Міжнародного валютного фонду, чи їх не буде. В чому причина такої ситуації? Тому що міжнародна торгівля України сьогодні і вже 10 років поспіль є збитковою. Тобто ми з вами, як держава, за кордон продаємо значно менше за валюту, ніж звідти купуємо. І оцей розрив, ця дірка торгівельного балансу, вона, на жаль, зростає. Да? І вона вона вимірюється мільярдами доларів США. Тому цю діру, яка вже перевищила 10 мільярдів доларів США, наразі її неможливо перекрити ніякими, знаєте, кредитами Міжнародного валютного фонду. Її можна вилікувати тільки одним чином – підняттям українського виробництва, підняттям української промисловості. Влада цього не робить. Влада шукає легкі шляхи. Вони йдуть з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду, обіцяють там якісь умови, якісь, значить, йдуть на якісь ультиматуми і так далі. Купують тимчасово таку штучну стабільність. Це, знаєте, це коли людина, наприклад, дуже хвора і потребує лікування, а їй дають знеболювальне, просто щоб зняти симптоми. От це те, що роблять з кредитами МВФ. От якраз політика команди Ляшка, вона протилежна. Не знеболювальне давати роки, тому що це тільки погіршує стан, це людину послаблює додатково, да? А навпаки, вилікувати, провести реабілітацію економіки, провести модернізацію, посилити. Це абсолютно реально зробити, тому що Китай це зробив за 30 років, Малайзія зробила за 15, Туреччина за 10 років. До речі, віддали до останньої копійки всі кредити Міжнародного валютного фонду. Хоча найдовше в історії Туреччина була позичальниками МВФ. Те саме можливо в Україні. Що передбачає по-крупному взагалі план Ляшка в економіці? Добре. Створення 2 мільйонів робочих місць, прискорення економічного зростання до 8-10% з нинішніх 3% сировинного зростання, залучення в економіку понад 100 мільярдів інвестицій в реальний сектор. І це дозволить підняти заробітну платню і пенсії в Україні не на відсотки, навіть не на десятки відсотків, а в рази. Причому без роздмухування інфляції. Тому що фундаментом економіки є промисловість. Розвиток власної промисловості дозволить підняти стандарти життя. І, до речі, це єдині реальні ліки одночасно від бідності, безробіття, еміграції, корупції і від кредитів МВФ. Жодних інших реальних рецептів не існує. Ті, хто кажуть, що можна подолати корупцію створенням нових антикорупційних органів, подивіться на ті хвальоні антикорупційні органи, які сьогодні показують по всьому телебаченню, що вони роблять. Тому хочете 25 створи антикорупційних органів, якщо у людини заробітна платня середнього українця, ну, з мінус ці видатки, я маю на увазі, мінус податки, да, 169 євро, це так званий середній наявний дохід. А ціни європейські.
А зарплата в 10 разів нижча, ніж в Європі. Як можна подолати корупцію? Та тільки одним шляхом – розвиваючи промисловість, економіку, виробництво, піднімаючи доходи людей. Чому? Тому що тоді людина, яка заробляє $500, та він ніколи не продасть свій голос на виборах. Ні за 1000 гривень, ні за 2, ні за 3. А людина, яка заробляє 100 євро чи 200 євро, вона, щоб вижити, вона йде і продає свій голос, і така чесна, що бере ті гроші, і потім йде за того злочинця, який гроші їй пропонував, голосує. То треба оце розірвати, щоб привести порядних людей до влади, людей, які відстоюють національні інтереси, які цього не бояться, які не прогинаються перед іноземними послами, перед іноземними головами держав, які не схиляють голови, коли вимагає хтось за кордоном, відмініть мораторій на експорт лісу, да? Чи розказують нам, як нам навчати своїх дітей, чи якою мовою нам розмовляти. Ми, українці, самі розумні, талановиті і маємо вирішувати свою долю. А для цього потрібна міцна економіка. І це те, що якраз дозволить досягнути план Ляшка. І тут ми ставимо з вами три крапки і пропоную повернутися до цієї теми найближчим часом, коли завітаєте знову з Києва до Дніпра. Дякую за запрошення. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був заступник лідера Радикальної партії України Олега Ляшка з економічних питань, голова Комітету промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк.